Вітаю всіх підписників каналу Ukraine Football, вболівальників футболу та небайдужих до цього виду спорту. Сьогодні я вам розповім про квитки з домашніх матчів футбольного клубу «Олімпік Марсель» в Лізі Чемпіонів в сезоні 2013-2014 року. По жеребу «Олімпік» попав в групу F, де зустрівся з представниками Італії, Англії і Німеччини. І свій перший домашній матч «Олімпік» провів 18 вересня проти лондонського «Арсеналу». Ось квиток. Матч відбувся 18 вересня і завершився перемогою лондонців з рахунком 2-1. Господарів відзначився Айю, в Арсенала Уолкот і Ремзі. Свій другий домашній матч Олімпік провів 22 жовтня проти італійського Наполі. Наполі здобуло перемогу з рахунком 2-1. Господарів знову відзначився Айю, італійців Кальєхон і Сапата. Заключний домашній матч групового турніру Олімпік провів 11 грудня проти Борусії Дортмунд, яку тоді очолював Юрген Клоп. І підопічні Юргена Клопа перемогли з рахунком 2-1. Господарів відзначився Діавара, Борусії, Левандовське і Гроссройс. І за підсумками групового турніру Олімпік всі 6 матчів програв з різницею м'ячів 5-14, що принесло йому останнє місце в групі і виліт з Єврокубків. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Надіюсь, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал Ukraine Football. Попереду буде багато цікавого. Дякую за увагу. На все добре.